є певна проблема. Ми фактично робимо фактично виходів на ринки сьогодні з фактичними перевірками. Тобто, маючи інформацію, що на ринках нашого міста, от я по місту говорю, частина людей здійснює торгівлю без відповідних документів, або не зареєстровані СПД, або не зареєстровані наняті особи. Це є. Але поки що держава, в цілому по державі, вивчається питання, яким чином, як правильно врегулювати і потреби держави в податках, і потреби самозайнятих осіб все-таки в розвитку, в забезпеченні себе і своєї сім'ї. Тому тут іде поки такий, я б сказав, процес вивчення, споглядання і все-таки агітації. Ми більше сьогодні агітуємо підприємців, їх профсоюзних лідерів сплачувати отой мінімум, який передбачений державою, ніж штрафуємо або наказуємо. Це питання є. Тобто третю категорію фізичних осіб, спрощенців, які на ринках стоять, практично перевірками сьогодні не охоплено. А перша категорія, скажімо, платників ПДВ, їх не так багато, фізичних осіб, там у нас 280 всього платників ПДВ фізичних осіб, оці попадають під наш обстріл, бо вони, я вже сказав, як і юрособи, все реєструвати повинні і за все несуть відповідальність. Скільки продовжуватиметься цей такий період нашої мовчазної співпраці з третьої категорії, я не знаю. Ну, думаю, ви самі догадуєтесь, скільки, декілька місяців. В принципі, надходження від цього податку зменшиться.